Та тихо, в тім вікні сяйнуло світло. Там схід, сама Джульєта, ясне сонце. Зійди ж, прекрасне сонечко, і сяйвом блиск заздрісного місяця. Убий! Він і без того зблід, він занедужав. Від перекрості, що ти, його служниця, а все ж затьмарила його красою. Тож не служи ревнивцеві блідому, сталчин одяг бляклий, зеленавий, лише безумці носять, скинь його. Он, владарка моя, моє кохання. Дізналася вона, як я люблю. Вона заговорила? Ні, мовчить. Що ж нехай, адже говорять її очі. Я відповім? Який ж бо я зухвалець? Ні, не до мене очі ці говорять. Дві зірки найяскравіші на небі, десь мають пильні справи і повинні на час покинути небесні сфери. Й очам її свої благання шлють. За них тим часом сяяти в блакиті. А що, коли би справді ті очі на небі сяли? Згоріш на обличчі. Обличчя ясні зорі ті затьмило б, як сонечко ліхтар. З неба ж очі лили б такі потоки променисті, що всі пташки співати почали, подумавши, що то вже сходить сонце. На руку ось схилилась край віконця, притиснувши долоню до щоки. Якби ж мені за рукавичку бути, доторкатись до щоки її. О, лишенько. Вона заговорила. Мій світлий янголе, мов ясні далі, ти сяєш наді мною серед ночі, як легкокрилий посланець небес, перед очима вражених людей, що голови закинувши слідкують, як серед хмар лінивих він ширяє, по ефіру грудях чистих плава. Ромео. Ромео. Навіщо ти, Ромео? Зміни своє ім'я, зречися, батька. Як ні, то присягни мені в коханні, і більше я не буду Капулетті. Послухай, чи відповісти відразу? Лише твоє ім'я, мій ворог лютий. А ти – це ти, а зовсім не Монтекі. Що є Монтекі? Та ще так зовуть лице і плечі, ноги, груди й руки, або якусь частину тіла іншого. О, вибери собі нове ім'я. Та що ім'я? Назви хоч як троянду, не зміниться в ній аромат солодкий. Хоч як назви Ромео, він Ромео. Найвища досконалість все ж при ньому, хоч би він був і зовсім безіменний. О, скинь же, скинь своє ім'я, Ромео, воно ж не є тобою. І взамін візьми мене усю. Ловлю на слові. Назви мене коханим, і вмить я вдруге охрещусь. Більш ніколи не буду зватися Ромео. Хто ти? Яким ім'ям назвати себе не знаю. Своє ж ім'я ненавиджу я сам. Свята моя, адже воно твій ворог. Я б розірвав його, коли б воно написане стояло б на папері. Мій слух не похопив ще й сотні слів із уст твоїх, а голос я впізнала. Хіба ти не Ромео, не Монтекі? О ні, свята, знай, що не те й не інше. Якщо вони для тебе осоружні. Як ти зайшов сюди? Скажи, й навіщо? Як міг ти перелізти через мур? Адже високий він і неприступний. Згадай, ну хто ти? Смерть тебе спіткає, як з наших, хто тебе застане тут. Кохання принесло мене на крилах і не змогли завадити цьому мури. Кохання може все і все здолає. Твоя рідня мені не перешкода. Вони тебе уб'ють, коли побачать. В очах твоїх страшніша небезпека, ніж в 20 мечах. Поглянь, лиш ніжно, і мені ненависть їхня не страшна. О, не
хотіла б я ні за що в світі, щоб тут вони побачили тебе. Своїм плащем мене прикриє ніч. Та як не любиш ти, нехай знаходять, хай краще смерть від лютої злоби, ніж довгий вік без ніжності твоєї. Хто показав тобі сюди дорогу? Моя любов, вона мене навчила, дала мені пораду, я ж за те позичив її очей. Я не моряк, та будь від мене ти хоч так далеко, якщо найдальший берег океану, я б зважився такий здобути скарб. Моє лице ховає маска ночі, але на нім пала дівочий стид, що ти в цю ніч мої слова підслухав. Хотіла б я пристойність зберегти, від слів своїх відмовитись хотіла б. Хотіла б я. Та годі прикидатись, мене ти любиш. Знаю, скажеш так. Тобі я вірю, з мене досить слова. Ти не клянись, зламати можеш клятву. Недурно ж кажуть, що з любовних клятв сміється сам Юпітер. О, Ромео, скажи, якщо ти любиш правду щиро. Коли ж вважаєш, переміг мене занадто швидко, я тоді насуплюсь, скажу уперто ні, щоб ти благав. Інакше ні, ні за що в світі. Ні. Так, мій Монтекі, так, я нерозважна і, може, легковажною здаюсь. Повір мені, і я вірніша буду, ніж ті, що хитро удають байдужість. І я б могла байдужою здаватись, якби зненацька не підслухав ти любов мою й слова мої сердечні. Пробач мені, мій любий, і не думай, що мій порив палкий – це легковажність. Мою любов відкрила темна ніч. Клянусь цим місяцем благословенним, що сріблом обливав верхи дерев. О, не клянися місяцем зрадливим, який так часто змінює свій вигляд, щоб не змінилася твоя любов. То чим я поклянусь? Не треба зовсім, або як хочеш. Поклянись собою, душі моєї чарівним кумиром, і я повірю. Серце почуттям. Не клянись, хоч ти єдина радість, не на радість змовини нічні. Все сталося несподівано занадто, так швидко, так раптово й необачно, як блискавка, що блисне й раптом зникне. Ледь встигнемо сказати: он сяйнуло. Добраніч, любий, теплий подих літа, нехай цю бруньку ніжного кохання оберне в пишну квітку запашну, коли з тобою зійдемося ще раз. Добраніч, хай у тебе перелється той мир, що вщерть моє сповняє серце. Без нагороди так мене й покинеш? Якої ж нагороди хочеш ти? Повинна ти в коханні присягти. Я присяглась раніше, ніж ти просив. Проте я хотіла б клятву ту забрати. Забрати клятву? О, навіщо, Люба? Щоб бути щедрою і знов віддати. Та ж я того жадаю, що вже маю. Як море доброта моя безкрая, як море дна немає і любов. Що більше їх я віддаю тобі, то більше їх у мене зостається, а їм немає меж. Джульєтто! Прощай, мій любий. Няню, я йду. Не зрадь мене, Монтекі, мій коханий. Хвилину почекай, я повернусь. О, ніч свята, благословенна ніч. А що як все це сон? Такий солодкий сон, що я боюсь, він не обернеться ніколи в дійсність. 3 слова ще, Ромео, на добраніч.
Якщо любов твоя до мене щира і хочеш ти зі мною взяти шлюб, то завтра сповісти мене про це, і я пришлю по відповідь когось, де і коли ти хочеш повінчатись. Тобі до ніг складу я свою долю, з володарем піду хоч на край світу. О, сіньоріно! Я йду. Як ти не будеш чистим серцем, тоді благаю, облиш мене і більше не приходь. Зостав мене на самоті з журбою. Та завтра я пришлю Душі спасінням. 100 тисяч раз тобі привіт. 100 тисяч раз похмуріший без тебе світ.